Файний ранок продовжується. Сподіваємося, що ви вже прокинулися, тому що зараз мова піде про дуже важливе питання – кризу середнього віку. Що це таке і як з цим боротися, дізнаємося сьогодні. І саме про це ми поговоримо з нашим гостем. У нас у гостях вже Ярослава Кальба, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Ну і поговоримо ми на тему «Криза середнього віку». І просто розкішна жінка, я хотіла ще додати. Доброго ранку. Отож, давайте з'ясуємо все-таки, що таке криза середнього віку, коли вона настає. Мабуть, розпочну з самого терміна «криза», тому що доволі часто цей термін звучить виключно в негативній конотації. Криза – це закономірне природне явище в житті людини. Взагалі, розвиток людини відбувається завдяки чергуванню стабільних періодів і кризових періодів. Власне, криза – це той такий бурхливий, переломний момент, який забезпечує руйнування попередньої, старої соціальної ситуації розвитку і сприяє переходу людини на вищий щабель розвитку. І безумовно, якщо ми говоримо про вікову кризу, а криза середнього віку – це вікова криза, то це нормативне, закономірне природнє явище. І людина, чим швидше це усвідомить і прийме, тим легше вона буде кризу проживати. Загалом, криза середнього віку – це, так би мовити, буквально криза середини життя, такий собі от життєвий екватор. Відбувається вона тоді, коли людина знаходиться на піку свого життя. Ну, на межі між молодим і зрілим. Вік акмай, вік максимального розквіту життєвих сил. І ще вона зустрічається на цій життєвій вершині. Ну, перше, те, що оглядаючись назад, вона усвідомлює, що перша половина життя прожита. Так? Те, що бачить вона впереді, це друга половина життя. І у цьому відрізку знаходиться кінечність людського буття, неминуча кінечність. І як з цим бути, як це прийняти? Це не завжди легко. Тому завданням цієї кризи насамперед є якісні зміни, такі от душевні трансформації, переосмислення взагалі свого життя, своїх життєвих цінностей, сенсу життя. Саме тому цю кризу ще називають екзистенційною, буквально кризою існування. То я так зрозуміла, що кожен з нас повинен пережити цю кризу. Це вікова криза, це нормативна криза. Тобто, чи усвідомлено, чи не усвідомлено, але кожен в своєму житті стикається з... Просто, можливо, хтось більш важко переживає цей період, а хтось легше, так? Так, таке є. Ну, а ще стосовно віку, так? Чи у всіх людей криза середнього віку, наприклад, наступає в конкретний вік, чи це, можливо, коливається від... Такого періоду, такого періоду. Вікові рамки, безумовно, можуть коливатися. Це, так би мовити, 40 плюс-мінус. Хто скільки хоче прожити, так? Так, плюс-мінус. Середину шукаєш. Середній вік 70 років. Плюс-мінус 5 років. І я з вами погоджуюся. Це пов'язано, безумовно, з відчуттям психологічного віку і з оцим відчуттям суб'єктивного благополуччя. А яка категорія людей, ну ви так і не сказали, це 30-40 років, так виходить? 40 плюс-мінус 5. Тобто може в 35 початися криза. І може тривати буквально навіть десятиліття. А чи є якась відмінність між тим, як жінка переживає цю кризу, чоловік? Можливо, також є різниця у віці, можливо, хтось раніше починає? Ви знаєте, якщо говорити про причини, власне, то ми можемо говорити про такі більш явні, очевидні причини, ну, такого біологічно-соціального характеру. Ну, якщо біологічного характеру, міняється гормональний фон, так, відбуваються анатомофізіологічні зміни, буквально зміни у зовнішності, загострюється якась симптоматика тих чи інших хвороб. Якщо говорити про соціальні ролі, то вони також міняються, там, з молодого спеціаліста людина переростає у провідного спеціаліста або керуючого, так? Міняються сімейні ролі, там, донька, син виростає у дорослу жінку, чоловіка, які в свою чергу стають мамою, татою, а той вже бабусею, дідусем до того часу. Безумовно, це має значення. Є ще й психологічні чинники, так? І вони менш помітні, вони більш інтеріоризовані, тобто на рівні внутрішнього світу, так, відбуваються. І вони більш глибші. І тут я не можу не згадати про такого видатного психолога, як Карл Юнг, який вперше в психології заговорив про актуальність і про складність проживання цієї кризи. З чим вона пов'язана? З тим, що основною причиною є, власне, оці душевні перетворення, які нелегко дають. Людині. Людина не може сходити з життєвої вершини з тією ж самою метою, з якою вона піднімається на цю вершину. Буквально як побудоване наше суспільство. Дивіться,
перша половина життя людиною проживається узгоджено до такої, так би мовити, умовно колективної мети на зростання. Буквально зростати, досягати успіху, здобувати професію, кар'єрний ріст, створювати сім'ю, народжувати дітей, тобто вперед, вперед, вперед по наростаючій. А ще і усі соціальні інститути, починаючи з сім'ї, школи, виховних, так, навчальних закладів, вони сприяють формуванню цієї мети, тобто спонукають неї. А ще відбувається в другій половині життя. А в другій половині життя людина залишається дещо безпомічною. Наодинці, так? Так, тому що немає закладів освіти, які би вчили, як прожити цю другу половину життя. І отут Юнг говорить як про єдину можливу альтернативу таких от закладів – це релігію, яка все-таки сприяє душевно-духовним перетворенням людини і вчить смиренню. Ну от зрозуміла людина, що в неї криза середнього віку. І що їй робити? Як швидко її подолати? Перед тим важливо з'ясувати, як вона зрозуміє, що в неї криза середнього віку, за якими, можливо, симптомами вона може зрозуміти, що... Ну, як вона може відчути? Ну, зайшла, подивилася людина от на сторінку лікаря у Фейсбуці. Лікар розписав, вона зрозуміла, що в неї криза. Чи як це все відбувається? Як зрозуміти? Ну, безумовно, якщо говорити про якісь симптоми прояву, то це така фізична, психологічна виснаженість і втома. Це якісь такі депресивні, апатичні настрої, коли абсолютно нічого не хочеться, нічого не радує. Знецінюється повністю все те, що досягнула людина досі. І інколи навіть відчувається таке тотальне почуття самотності, непотрібності нікому. Ніхто не розуміє, нікому не потрібний. І, звичайно, загострюється психосоматика, ці всі мігрені головні, поганий сон. Я знаю, що, ну не знаю, можливо, це неправильно, ну, неправдива інформація, але кажуть, що починають зраджувати, тому що... Чоловіки, не знаю, чи жінки, можливо, також. Ну, от, власне, якщо переходити до таких от чоловічо-жіночих патернів, є певні особливості. Дивіться, як і жінки, так і чоловіки, вони повинні собі дати раду з віковими змінами, так? Буквально переоцінюється зовнішність, привабливість. І якщо чоловік дійсно інколи вибирає більш такі радикальні, якісь такі революційні, так, для себе вирішення ситуації, там, аби утвердитись в статусі молодого, там, ініціює стосунки з значно молодою партнершою, буквально юнкою, створює сім'ю, так, аби зупинити от оцей момент молодості, то жінка, вона також зустрічається з цими проблемами. І що тут? Тут не все просто. Наше суспільство, воно не приучує жінку, не навчає жінку приймати і любити свій вік. Натомість, скоріше, лякає, вчить, як би приховати вік, як би його замаскувати. Косметичні всі звичайно, ці процедури. Ну, будьмо чесні, буквально вся рекламна індустрія працює на заперечення старості. Зберегти так? молодість. Так? Зберегти молодість і всяке таке. І тут, направду, є ризик також перетворитися в таку собі мачуху білосніжки, яка стає одержимою своїм відображенням у дзеркалі. І в одному, і в другому випадку за цим приховується, безумовно, внутрішня порожнеча, така тіньова сторона особистості. Чи може людина самостійно впоратися з кризою середнього віку, чи, можливо, треба звертатися до спеціаліста? І як побороти? В принципі, якщо говорити про ресурсність і бажання самотужки якось прожити так, цей період, то, напевно, що треба розпочати з рефлексії от власного внутрішнього цього суб'єктивного благополуччя. Буквально відповісти собі на питання, а чи подобається вам ваш вік? Чи, можливо, хочеться відмотати плівку назад, повернутися в минуле, скажімо, на 5-10 років, і тоді конкретно, в які події, в які переживання, так? Що намагається людина таким чином допрожити, які гештальти закрити? Або буває так, що людина хоче перестрибнути, скажімо, так, своє теперішнє, і тоді знову ж таки, наскільки вперед хочеться стрибнути, 5-10, і від чого тоді втікає людина, чого намагається оминути? Безумовно, треба ревізувати свій стиль життя, свій спосіб життя і розпочинати, там, скажімо, як живе тіло, так? Який відпочинок, якість харчування, чи присутня фізична активність, так? Буквально спорт в житті людини, чи сексуальне життя присутнє. Так? І якщо все-таки це не вдається, то
Правда, краще звернутися до спеціаліста. Будьмо чесні, краще плакати в кабінеті психолога, ніж сміятися в кабінеті психіатра. Чоловіки не плачуть, друзі, і жінки теж. Не потрібно плакати. От добре, людина, знову ж таки, зрозуміла, що в неї криза середнього віку. Скільки може вона тривати, ця криза? Як швидко її можна подолати? Ви знаєте, тут ніхто не дасть гарантії і не скаже, скажімо, що це проходить там за тиждень, за місяць чи за рік. Прийшов до лікаря, ну вам ласка, значить, у вас стрептоцит, от ті антибіотики пропийте. Такої рецептури чи панацеї немає, тому що, дивіться, повторююся, це стосується більшою мірою душевних, духовних перетворень, внутрішніх, так, вони менш помітні. І наше суспільство, воно знову ж таки не виховує, не культивує ото це вміння, так, все-таки зізнаватися в якихось труднощах, в якихось переживаннях внутрішніх конфліктів і просити про допомогу. Я ще хотіла з'ясувати, ось, можливо, в стосунках, якщо жінка помітила, що в чоловіка починається криза середнього віку, або ж навпаки, як повинен діяти партнер, чи допомагати, чи навпаки залишити в спокої, нехай людина сама в собі розбереться. Ви знаєте, дуже цінне запитання. Взагалі, взаємини – це завжди жива субстанція. І якщо говорити про якісь кризові моменти, а тим паче кризу середнього віку, вона може поєднути в собі кілька. Там і криза професії, і криза сімейна. І тут треба, направду, набратися терпіння і бути дуже чуйним і уважним. Перше, що би я хотіла сказати, точно треба визнавати право і поважати право на усамітнення один одного партнерів. Тобто буквально, коли я хочу побути сам, сама наодинці. Друге – це вчитися доносити цінність один одного один одному. І, безумовно, пробувати відкриватися і вчитися просити вибачення. Ну, буквально говорити. Вибач мені, будь ласка, якщо мої дії, мої слова тебе якимось чином ранили. Я не хотів, не хотіла тебе образити. Ти цінна, цінний для мене. І я не хочу сваритися. І такі слова, вони завжди зменшують градус емоційної ситуації. Вони вирівнюють. І тоді ти навпроти себе можеш бачити живу людину. Таку ж саму раниму, таку ж саму, можливо, не зовсім досконало, так, але яка потребує твоєї підтримки. На такій ліричній ноті пропоную подякувати вам за те, що ви до нас завітали вже вдруге. Сподіваюся, це буде хорошою традицією. Дякуємо за те, що виділили час, за те, що пояснили нашим телеглядачам, що таке криза середнього віку, яким чином з нею боротися. Так, і хочемо нагадати нашим глядачам, у нас в гостях Ярослава Кальба, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та НПО. Ну і поговорили ми на тему кризи середнього віку, поговорили про методи її вирішення. Дякуємо вам за те, що нам розповіли. Саме от так. Ну і звичайно, що запрошуємо вас ще. І бажаємо хорошого та вдалого дня. Дякую. Файний ранок продовжується, і саме ця пора, зима, вона сприяє тому, що кожен з нас прагне усамітнитися, можливо, з книжкою, з літературою, так, і відчути ось... Просто Мирослава сумує за колегою Юрієм Матовщуком. Так, давненько не було його в ефірі «Файний ранок». Друзі, далі в ефірі «Файний ранок» рубрика «Прочитати». Саме наш колега Юрко Матовщук розповість про книжку «Месі». Дивимось.